Щирі вітання усім, хто сьогодні з нами. В студії Олена Данилюк. В ефірі підсумковий випуск новин, з якого ви дізнаєтесь про найважливіші події минулої семиденки. Насамперед, про головні теми випуску. В обласному центрі обговорили, як у 2018 році належно відзначити соту річницю утворення ЗУНР. Учасники АТО з Бурштина отримали земельні ділянки під будівництво. В Івано-Франківську обговорили, як у 2018 році належно відзначити соту річницю утворення ЗУНР. Розроблені рекомендації насамперед стосуються органів влади і охоплюють політику пам'яті та патріотичне виховання молоді. Участь у круглому столі взяли історики, представники громадського сектору та посадовці, були там і наші журналісти. Історики, громадськість та представники влади. Мета круглого столу на тему сотої річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки – запланувати на 2018 рік заходи для належного відзначення такої дати. Є вже на наступну сесію питання порядку денного про те, що в області 2018 рік – це рік ЗУНР. Сподіваємося, що депутати за це проголосують. Відповідно, одним з пунктів рішення буде розробити план заходів до відзначення. І ми сьогодні зразу заплануємо цей план заходів. Сподіваємося, що він отримує визнання і підтримку як з депутатського корпусу, так і з виконавчої гілки влади в області. Вшанування великих історичних дат потребує модерних підходів, вважає голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Як приклад, він наводить відзначення 75-ї річниці з дня створення УПА на Прикарпатті. Сьогоднішнє покоління людей потребує сучасного модерного підходу до вшанування ювілейних дат нашої історії, щоб це не виглядало чимось таким старим, совковим, заїждженим. От не тільки віччя, не тільки панахіди, не тільки там якісь ходи з вінками, але щось таке, щоб десь давало можливість глибше проникнути, зокрема молоді, в сенс тих подій, які відбувалися, які формують нашу національну пам'ять і нашу ідентичність. В порівнянні з іншими періодами української історії, тема Західноукраїнської республіки досліджена найкраще, каже доктор історичних наук Володимир Великочий. В Західній Україні станом на 2010 рік було присвячено близько 1500 кандидатських і докторських дисертацій в Україні. Тому уявіть собі, наскільки серйозно ця проблема на сьогодні більшою чи меншою мірою вивчена. Але поряд з тим не можна стверджувати, що на цій ситуації можна поставити крапку і вважати, що ми вже більше нічого вивчати нам не треба, що все в нас добре. До слова, на 2018-2019 роки припадає одразу кілька великих річниць української історії. 100 років з дня проголошення незалежності та акту злуки українських земель. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія Раї. Третю неділю листопада в Україні відзначають як День працівників сільського господарства. На сьогоднішній день це галузь, якою може пишатися наша держава. Великою є громада аграріїв і на Коломийщині. Тут діє ряд потужних агрофірм та фермерських господарств. Напередодні професійного свята наші коломийські журналісти побували у кращих агропідприємствах району. Коломийщина завжди славилася своїми аграріями. Серед кращих агрофірм – Агродует у Великій Кам'янці. Наразі це підприємство із 100% польськими інвестиціями. Напевно, тому цьогоріч урожаї агроформування є найвищими в області. Про це розповів керівник підприємства Михайло Вишиванюк. Працюємо з поляками, польські інвестиції, але практично робота вся наша тут. Контроль їхній, скажу ще так. Навчилися вже і від них. І самі вже довчилися, ну, скажімо так, газдувати по-новому. І то не просто по-новому. Якщо скажу результат наш, то я думаю, що вражає. В цьому році ми практично по пшениці найбільше врожай зібрали – 98 центнерів. Ще одне потужне агропідприємство Коломийщини знаходиться на кордоні із сусідньою Городенківщиною. Тут працює агрофірма «Левада». Вже багато років її очолює Василь Григорчук. Аграрій каже, що вони займаються як вирощуванням зернових, так і розведенням великої рогатої худоби. У нас на сьогоднішній день 430 голів великої рогатої худоби, з них 210 дійних корів. Якщо дивитись на продуктивність корів, у нас показник кращий минулого року. На сьогоднішній день ми маємо вже надоєно на корову 4600. За два місяці, які залишились до нового року, я думаю, що десь буде приблизно 5100-5200
літрів на дойну на корову. У практично передмісті Коломиї працює агроформування «Нова ера 2000». Її очолює Михайло Мусиловський. Він каже, що цьогоріч на врожаї і годі скаржитися. Тому він задоволений весняно-літніми роботами, а зараз активно готується до зими. Тут у нас йде і очистка зерна, переробка, підготовка насіння до сівби і інші такі роботи. Сушілка у нас, як бачите, працює на дровах, ми перевели її на альтернативне паливо. Однією з найпотужніших агрофірм Коломийщини завжди було підприємство «Степан Мельничук». Агроформування не раз визнавалося кращим в області. Його керівник Мирослав Червінський – аграрій від Бога. Однак каже, що без свого колективу він нічого не вартий. Адже саме завдяки праці аграріїв вдається активно вести сільське господарство. Здобутки, я не кажу, що великі здобув, але є вони дуже гарні. Наприклад, якщо розібратися, то пшеничка нам дала по 46,7, ячмінь нам дав озими по 60, ярий ячмінь нам дав майже 47 центнерів, ріпачок нам дав 32,2, соняшник нам дав 22,7, соя нам дала 2,5. Картопля дала нам 187. Переробкою сільськогосподарської продукції займається і один із підприємців. Тут роблять одні з кращих сирів на Прикарпатті. Очільник фірми Петро Ключівський каже, що починав із невеликого виробництва. Тепер значно збільшив об'єми. Ми зробили цех, який ви бачили там на початку. Поставили чільні для охолодження молока, що нам дає можливість охолодити молоко до 4 градусів і відповідно доставити на віддаль, ми можемо досягати 200-300 кілометрів від нашого центру, тобто від Раківчика. Начальник управління агропромислового комплексу Коломийщини Рум'ян Шуп'як пишається своїми колегами. Він каже, що кращих професіоналів і не знайдеш. У святкові дні зичить їм лише добра, злагоди та завжди хорошої погоди. До Дня працівника сільського господарства хотів би всіх наших аграріїв, наших працівників, які працюють у сільському господарстві, привітати з чудовим святом Днем працівника сільського господарства. Багатство одних країн у нафті, газі, а наше багатство у м'ясі, молоці, у зерні. Тож ви, дорогі наші аграрії, є творці цього багатства. Велику групу коломийських аграріїв визначили на обласному та загальнодержавному рівнях. Нам лише залишається доєднатися до вітань та вірити у їхню працю. З агрофірм Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї». До Івано-Франківська в рамках робочої поїздки завітала керівниця Державного агентства водних ресурсів України Ірина Овчаренко. Разом з головою Івано-Франківської облдержадміністрації Олегом Гончаруком вони обговорили питання реформи експлуатації водних ресурсів та створення басейнового управління річки Дністер. Детальніше про це в наступному сюжеті. Відхід від адміністративно-територіального принципу управління водними ресурсами до басейнового. Для обговорення цієї реформи водного господарства до Івано-Франківська прибула голова Держводагентства України Ірина Овчаренко. В рамках цих змін передбачається і створення такого управління для річки Дністер. Якщо говорити про Франківську область, то це басейн Дністра. Вже як такого найближчим часом будемо говорити на протязі не календарного року, а просто року, буде вже басейнове управління річки Дністер, яке до себе врахує два офіси води в Тернопільській і Хмельницькій областях. Функції таких басейнових управлінь повинні розширитись, але при цьому до них зростають і вимоги. Щодо вимог, то більш виходять чіткі, більш вимогливі вимоги, перше, до водокористувачів щодо раціонального використання водних ресурсів, щодо управління водними ресурсами. Якщо ви спостерігаєте за природою, то вона змінюється. Клімат змінюється, водність змінюється. Уже 2 роки поспіль у нас маловодні роки, і треба вміти в таких умовах працювати в водному господарстві. В свою чергу, голова Івано-Франківської облдержадміністрації Олег Гончарук акцентував увагу на недостатньому фінансуванні водних об'єктів з боку держави. Насамперед, це стосується наслідків повені 2008 року. На сьогоднішній день я можу стверджувати на 100%, що позиція обласної державної адміністрації і обласної ради є спільною. Ми виділяємо першочергові завдання на 2018 рік
І екологічні кошти ми спрямовуємо якраз на вирішення цих проблем. Друге, ми спільно разом з обласною радою працюємо і тут залучаємо депутатів Верховної Ради щодо проєктів, які гіпотетично можемо отримати кошти з Європейського Союзу. Планується, що переговори щодо імплементації змін у веденні водного господарства триватимуть протягом одного року. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія РАІ. Нарешті усі учасники АТО з Бурштина отримали земельні ділянки під будівництво житлових будинків. Сталося це майже через рік після того, як 27 жовтня 2016 року відповідне рішення було ухвалено на сесії міської ради. А загалом земельна епопея тривала майже два роки. На вулицю з романтичною назвою Квіткова 14 листопада від самого ранку сходилися учасники АТО, що мешкають у Бурштині, їхні дружини та батьки. З Божою ласкою ми сьогодні проводимо розпаювання землі для воїнів-учасників АТО міста Бурштина. Слава Богу, ми отримали всі землі. А ще півтора роки тому ці землі вони бачили хіба що на карті, коли на зборах міської організації воїнів АТО обговорювали питання виділення земельних ділянок із керівництвом міста та депутатами. Не все було просто, згадує екс-голова організації, а нині військовослужбовець-контрактник Віталій Вільчик. Були непорозуміння, були конфлікти, але дякуючи Богу, ми були єдині. Ми відстояли те, що повинно по закону належати нашим хлопцям. Проти закону ніхто не заперечував і тоді. Хоча й були думки щодо квотного розподілу земель між усіма пільговиками, та й визначені площі мали статус меліоративних земель, що вимагало відповідної бюрократичної процедури. Тож земельна епопея тривала аж до жовтня минулого року, коли на сесії було прийнято остаточне рішення. Ми тішимося, що влада все ж таки нас зрозуміла, підтримала і виконує закон, який гарантує нам наші права і все ж таки роздали нам землю, і ми тішимося, що так воно є. Сприяли цьому конструктивна позиція міської влади і те, що бурштинська організація АТО найзгуртованіша і найактивніша в області. Навіть питання розподілу земель вирішували гуртом. Ми зібрали збори, яким чином, як будемо, чи буде жеребкування, і ми вирішили одноголосно, що земельна ділянка буде роздаватися згідно подачі заяв. І ось тепер разом із представниками земельного відділу вимірюють територію майбутнього житлового масиву і сподіваються, що житимуть на цій землі у мирі і злагоді. Бажаємо хлопцям, щоб це було розпайовка гарна, колективна, щоб ми тут розбудувалися, щоб наші діточки, внуки бігали. Хочу побажати всім нашим атошникам в Україні миру, злагоди, єдності, щоб скінчилася війна, щоб на Україні був мир. І ще одна приємна новина. Нова вулиця вже офіційно носитиме назву вулиці воїнів АТО. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків відвідав працівників роти поліції особливого призначення на полігоні у селищі Лисець. Разом з ними мер повправлявся у стрільбі з автоматичного гранатомета. Від міської ради поліцейські отримали броньований щит, який здатен захищати навіть від автоматичної зброї. Більше про це у наступному репортажі. Такого щита у франківських поліцейських раніше не було, розповідає міський голова Руслан Марцінків. Тому за кошти міської ради вирішили придбати його для спецпризначенців. Броньований щит «Патріот» здатен захистити від пострілів автоматичної зброї та уламків. Цей щит буде застосований в тому числі і для спецоперацій, то і в зоні бойових дій, для того, щоб знешкодити особливо небезпечних злочинців. Тому ми закупили міською радою, передали цей щит. Я думаю, що це важливо. Це не перший випадок, коли міська рада допомагає поліцейським та воякам. Раніше за кошти з міського бюджету військове обладнання та продукти отримували і частини, які беруть участь в АТО. Є спецпідрозділи, які працюють по спеціальній програмі в зоні бойових дій. Тобто ми закуповували обладнання, закуповували спорядження. Також допомагаємо різним бригадам технікою. Зараз необхідна в першу чергу техніка, в першу чергу таке спорядження, яке не можуть придбати за кошти там, чи Міністерства внутрішніх справ чи Міністерства оборони, тому ми десь такі речі допомагаємо. Поправлявся мер і в стрільбі з вогнепальної зброї, зокрема, здійснив кілька вистрілів з автоматичного гранатомету. Кожен чоловік має бути готовий для захисту своєї держави, тому спробували сьогодні і з різних видів зброї постріляти, подивитися, які вміння, які вчили в університеті. Тому достатньо цікава така сьогодні акція і спілкування. У мерії запевняють, готові і надалі підтримувати українських правоохоронців та військових. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія РАІ.
Калуш – одне з небагатьох міст Прикарпаття, де функціонує два басейни. А все завдяки міській раді, яка виділила кошти на ремонтні роботи басейну «Посейдон». Нині оновлений басейн переповнений маленькими відвідувачами. Донедавна у басейні «Посейдон», що діє при дитячо-юнацькій спортивній школі «Сокіл», тривали розпочаті ще навесні масштабні ремонтні роботи. За цей час вдалося зробити чимало. Так, за кошти міського бюджету замінили вентиляційну систему, адже якісна система вентиляції є важливим чинником експлуатації басейну. В ході ремонту в басейні в цьому році багато велика робота проведена. В першу чергу це реконструкція проведена витяжної вентиляції. Це головне, тому що ви знаєте, що як немає вентиляції, значить все псується, і стіни, і стеля, і дихати дуже важко. Також було проведено гідроізоляцію чаші басейну. У цьому році ми зробили за рахунок спецкоштів гідроізоляцію басейну, бо вже басейн старий, протікала вода, і вже було таке, що за тиждень витікало десь до 10-15 кубів води, і ми мусили постійно додавати воду. За зароблені кошти вдалося провести ремонт системи опалення. Ми зробили ремонт опалення у басейні. Підвал, ванна басейну, душові роздягальні і так далі. У нас кожна батарейка приєднана тепер до включення і виключення. І тому, коли дуже жарко, значить ми виключаємо батареї, залишаємо стільки, скільки потрібно. Це, зрештою, це економія наших коштів і економія газу. Загалом з міського бюджету на ремонтні роботи виділено 460 тисяч гривень. Тож нині басейн повноцінно працює. Басейн повністю завантажений, так що все нормально, басейн працює. Завжди вітаю таке бажання людей, дітей наших, навіть з маленького віку, всі хочуть навчитися плавати. Це головне в житті кожної людини, і дитини, і дорослої. У басейні працює два тренери з плавання. Близько 100 юних калушан займаються у спортивних групах. Всіх, які є змагання, ми беремо участь. Турніри, чемпіонати області, зараз готуємося на чемпіонат України. Діти із задоволенням беруть участь у різноманітних змаганнях. Їздили на змагання в Ужгород, Долину два рази, в Турку. Є одне перше місце, 4 третіх і 4 других. Мені дуже подобається плавання, і я до нього так якби звикла, що я кожен день після школи маю йти сюди, в басейн. Розряд перший дорослий. Цього року хочу виконувати кандидата і готуюся на Україну спочатку до області. В нас в Калуші відбудеться. Тренер з плавання Катерина Долаврук також зазначає, що традиційна літня перерва впливає на результати її вихованців. Тож хотілося б, щоб басейн працював до червня включно і з 1 вересня. Ми майже 4 місяці не плаваємо, діти розслабляються, нічим не займаються. Так стараємося займатися на суші, але цього мало. Все одно треба плавати, займатися в спортзалах, спортзалу в нас немає. Було б добре, якщо б був спортзал і плавання хоча б червень, ну і вересень, тому що вересень ми ще не плаваємо. Крім спортивних груп, у басейні «Посейдон» займаються калузькі школярі та власники абонементів. Загалом за тиждень басейн «Посейдон» відвідують від 320 до 340 осіб. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телерадіокомпанія «Раї». Ці школи не ремонтували кілька десятків років, незважаючи на те, що там навчали дітей естетичної культури. В Івано-Франківську другий рік поспіль почали відновлювати заклади культури. 5 уже вдалося відремонтувати. Серед них – народні доми та дитяча хореографічна школа. В роботі – дитяча художня та третя – музична школи. Посилюємо падаючу тінь. Для того, щоб відрізнити кулю, бо і тінь голуба, і куля голуба. Відмінне освітлення, нові меблі, мольберти та відремонтовані класні приміщення, творити прекрасне у стінах дитячої художньої школи стало значно легше. Ремонтні роботи тут ще тривають, однак чимало таки вдалося зробити. Вперше за дуже багато років відремонтовано декілька класів, відремонтовані коридори, капітально відремонтовано, поміняно вікна. Фактично у всій школі вже поміняні вікна за минулий рік, за цей. Поміняли також і освітлення у закладі. Освітлення таке, яке дозволяє дітям
не псувати свій зір, бо заняття в школі відбувається з 3 години до 8 вечора, коли вже на вулиці темно. Художню школу не ремонтували кілька десятків років, тож її важко було назвати місцем естетичного виховання дітей, кажуть в міському департаменті культури. Відремонтували санвузли і тепер перейшли до класів. Класи ремонтуються і досить успішно. Зараз ми в одному із таких класів, де світло, затишно. Ми, і крім того, що робиться ремонти, придбали нові меблі, придбали мольберти. У нас є технічне забезпечення. Ще донедавна у коридорах закладу витав дух радянської епохи. Тепер світлі стіни чекають на дитячі малюнки. Тут були такі страшні зелені стіни. Вони вже нам дуже набридли. Ми вирішили, що трошки треба по-іншому змінити. Тут у нас будуть висіти роботи, і на сірому фоні вони будуть виглядати дуже гарно. Фінансувати ремонт закладів культури з міського бюджету почали минулого року. 5 приміщень уже вдалося оновити. Цьогоріч на капітальний ремонт закладів освіти тільки таких точкових виділено 7 мільйонів і 2 глобальних об'єкти, як Народний дім княгини і міський Народний дім, це ще по 5-6 мільйонів гривень. Досі у музичній школі номер 2 проводилися лише дрібні поточні ремонти. Тепер заклад, де навчається майже 7 сотень учнів, отримав нове обличчя. Один з таких показових для нас є це музична школа, яка знаходиться в центрі міста, вона переповнена, вона була в дуже занедбаному стані. Минулого року ми відремонтували практично всі кабінети, особливо актовий зал. Цьогоріч взялися за фасад, повністю його утеплили, оновили. Тим самим просто хочемо, щоб наші діти виховувалися в хороших умовах. Пишаються у музичній школі оновленим актовим залом. Повністю оновлений актовий зал. От. Підлога, ну, стара, це ще кубинська так звана, але прошліфовано, пролаковано, стіни, стеля нова повністю. Тут все, все абсолютно, ну, щоб просто приємно заходять, всі на екскурсії тепер приходять. Наразі також ремонтують і третю музичну школу Івано-Франківська. Галина Гордашко, Олег Рудак, новини телерадіокомпанії «Раї». Щороку в Коломиї відбуваються змагання серед духовенства Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви. Захід, започаткований покійним єпископом Миколою Сімкайлом, тепер проходить із благословення владики Василія Івасюка, правлячого архієрея. Приїхали на турнір священики з всіх деканатів. Боротьба на полі була азартною та запеклою. Наш Богдан Малецький також спостерігав за перебігом спортивних баталій. Розпочинають змагання, як і ведеться, з ходи та молитви. В ній священники просять Бога заступництва та й Господньої ласки. На відкритті змагань голова комісії у справах спорту, отець Володимир Гуменюк, привітав присутніх. Він зазначив, що даний захід проводиться востаннє. За участі священників Коломийсько-Чернівецької єпархії, адже в недовзі частина деканатів відійде до Чернівецької єпархії. Однак це не завадить духовенству зустрічатися та проводити вже міжєпархіальні змагання. Підтримав його і коломийський протосинкл, отець Роман Кицелюк. Він передав благословення від правлячого архієрея Василія Івасюка. Під імені єпископа Коломийсько-Чернівецького владики Василія хочу сьогодні всіх вас тут привітати з тим дійством, яке кожного року за доброю традицією, починаючи від того моменту, коли владика Миколай, вже, на жаль, покійний, створив в нашій єпархії братство святого Нестора, коли він почав організовувати єпархіальні змагання серед духовенства. І тому ми ту добру справу продовжуємо. Також на свято спорту до священиків завітало чимало мужновладців. Привітати духовенство приїхав заступник начальника управління спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації Костянтин Лисейко, голова Коломийської районної ради Роман Дячук та заступник міського голови Володимир Бойцан. Всі зазначили, що духовенство подає добрий приклад для своєї пастви. Мені приємно сьогодні перебувати тут поряд з вами. Ну, з точки зору спорту, бажаю вам перемог. Перемог не тільки сьогодні, а завжди. Сьогодні мене тішить та ваша послідовність, що ви традиції не зраджуєте. Хоча нас можу зауважити у порівнянні, що чогось у вас тепер трохи менше стало, але я думаю, на то є такі об'єктивні причини. Однозначно,
ви сильні духом, бо це ваш обов'язок, це ваша робота. І те, що ви ще хочете бути сильні тілом, мати здорове тіло, це чудово, тому що ви є лідерами на тих територіях, де ви здійснюєте свої богослужіння. Спорт у всі часи об'єднував людей. Нам приємно, що впродовж останніх років до спорту залучається все більше людей. І те, що священнослужителі також є і хорошими вболівальниками, і активними спортсменами, це нас, звичайно, тішить. Традиційно до таких змагань долучається товариство «Колос». Цьогоріч вони також приймали участь у турнірі. Щодо самих змагань, то у волейболі не було рівних Коломийському деканату. У настільному тенісі переміг отець Юрій Терещенко, а в шахах не було рівних отцеві Володимиру Гуку. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї». В Івано-Франківську відбулася презентація кліпу солістки обласної філармонії Оксани Романюк на пісню «Ти можеш все». Робота стала другою у відео скарбниці співачки. Наша Ольга Грицю була на презентації і готова поділитись враженнями. Благословив і відпустив дорогу, і я, мов птаха, линула в світи. Віра в себе та Божа підтримка – це все поєдналось у композиції Оксани Романюк «Ти можеш все». Автором слів стала Оксана Кузів. Оксана ж Романюк виконала саму пісню. Що це така пісня, яка вже сама сказала за себе. Це пісня така, можливо, молитва. Я не кажу, що це зовсім релігійна пісня, це духовна пісня більше. І тому мені здається, що для такої пісні не має бути притаманне якесь кічу багато, якісь, можливо, десь різноколір'я. Ну, в принципі, вийшло так, як вийшло. Я думаю, що і воно має теж право на життя. Більшість зйомок відбулись у Івано-Франківському драмтеатрі. У відео чимало спецефектів, прикарпатські пейзажі також присутні у кліпі. Цю пісню добре слухати, сьогодні мені підказали, її добре слухати зранку. Вона буде звучати як такий позитивний настрій на те, що буде днем. Це вже друга робота Оксани Романюк. Зовсім скоро співачка обіцяє потішити своїх прихильників і сольним концертом. Наразі це всі новини, що мали місце на території нашого регіону. Далі на вас чекає коротка рекламна пауза, опісля якої інформаційну картину тижня доповнять новини України. Залишайтесь з нами. Дякую, що дочекались. Наш інформаційний день триває. Далі ви дізнаєтесь про події з інших областей України. В Україні оновили Верховний суд. Напередодні присягу склали 113 його суддів. На церемонії в Кловському палаці був присутній і президент. За його словами, склад Верховного суду оновився на 95% у порівнянні з попереднім. Відтепер кожен четвертий суддя – це колишній адвокат чи науковець. Президент також закликав Верховну Раду підготувати проекти законів про антикорупційні і військові суди, адвокатуру та правову освіту. Нагадаю, кандидатури суддів за результатами тестування раніше затвердила Вища рада правосуддя. Да, говорили про очищення, боротьба за очищення, як раціональна її складова, так і перегіни. Утворила тисячі суддівських вакансій, які зараз треба заповнити новими суддями, які б самі відповідали жорстким вимогам сучасного суспільства. Набув чинності закон, який дозволяє Петру Порошенку призначати голів областей. Документ скасовує процедуру конкурсу на посади голів районних і обласних державних адміністрацій. Тепер призначати, а також звільняти чиновників буде президент за поданням Кабінету міністрів. Нагадаю, керівників місцевих адміністрацій на конкурсній основі призначали з 2015 року. Тоді цього вимагав Європейський Союз в обмін на фінансову допомогу 100 мільйонів євро. Нардеп Юрій Дерев'янко має сплатити 62 мільйони гривень, аби проти нього закрили провадження. Це йому запропонували в Генеральній прокуратурі. Фіскальна служба звинувачує парламентарія у несплаті податків 2015 року. Відповідний акт Дерев'янко отримав
під час допиту у ГПУ. У документі фіскали зазначають, що депутат занизив річний дохід у 2015 році на майже 300 мільйонів гривень. Сам Юрій Дерев'янко заявляє, що таких надходжень не мав, тож планує оскаржити отриманий акт. Від сьогодні народний депутат Дерев'янко має 5 днів на те, щоб надати свої заперечення до Державної фіскальної служби на ту суму, яка йому інкримінується як несплата податків, близько 62 мільйонів гривень. Надійшло в Генеральну прокуратуру, акурат на другий день після перетину кордону з паном Михайлом Саакашвілі, дві заяви. Знаєте, за чиєю заявою? За заявою народного депутата Вінника Івана від блоку Петра Порошенка. На перше питання, звідки вони взяли цю суму, вони сказали, що це вони взяли так, порахували всі ті активи, автомобілі, квартири, все, що в мене є, і не дивилися на попередні декларації. Максим і Романа якраз поверталися від популярного Злочан-місця знаку Голівуд поблизу Луцька. Дорогою випадково потрапили в болото. Спершу погрузли по коліна. 3 години намагалися вибратися, але їх застала темрява. Думали, ми вже були готові, що вже все, ми вже не вийдемо. Що максимум, коли нас достануть, все рано, а до рану ми точно не дуже вийти самі ми вже не могли, бо вже сил не було. Коли вже були по шию у болоті, по телефону продиктували батькам GPS-координати, а ті викликали рятувальників. Ці маячки ми побачили. Це, напевно, була найщасливіша мить в моєму житті. Вже на місці рятувальники побачили тут десятки гектарів очерету, аби почути крики хлопців, включали сирену і проблискові маячки, і постійно говорили з ними по телефону. Віталій пробирався до хлопців крізь очерет по коліна у воді. Ми вже самостійно вилізли з води і вилізли на таку купину на болоті. От вони двох на ній перебували. Я до них підліз, натягнув мотузку, один з хлопців самостійно, за допомогою мотузки, перебираючи руками, перейшов на сушу, а інший сказав, що він вже не відчуває ніг. Врятували хлопців менше, ніж за 5 хвилин. Максим ліз по мотузці сам, а Романа рятувальник виніс на плечах. Цього хлопчика, у кого вже було переохолодження тіла, в нього вже ноги, руки, скажімо так, повноцінно не рухалися. Його мій колега взяв на руки і зніс дуже ж на автомобіля. Аби відігріти хлопців, рятувальники одягнули на них свої бушлати. Карета швидкої доїхати до місця не змогла, загрузла в болоті. Першу допомогу Максиму і Роману надали вже, коли автомобіль надзвичайників під'їхав до швидкої. Тепер хлопці день порятунку вважають своїм другим днем народження. Все, да. Максим, дуже хотів побачити. Дуже. Тільки вже не в очереті. Дякую. Будь ласка. Ходити до кафе з власним горнятком – ініціатива черкащанки Лідії. Дівчина сама не розлучається із термочашкою. У такий спосіб вона відмовилась від використання одноразових стаканчиків, аби не забруднювати довкілля. Їх або відправляють на смітник, або просто спалюють. Їх не можна вторинно переробити. Можна навіть просто сидячи в кав'ярні побачити, наскільки багато людей бере каву з собою. І взагалі так, коли йдеш ввечері по місту, дуже багато смітників просто завалені цими стаканчиками. Ідею підглянула у Львові і вже кілька місяців тестує її на собі в Черкасах. Спершу баристи дивувалися проханню налити каву в особисту чашку, але зараз уже понад 10 закладів самі заохочують відвідувачів до цього. Пропонують знижку на напій, якщо відвідувач прийшов з власною тарою. Якщо ви берете кофе з собою вашої термокружки, то, звісно, він буде по вкусу отличаться, чем в стакане в бумажном, потому что он сохраняет тепло, температуру свою. Черкащанам така ініціатива до вподоби, проте більшість тих, хто вболіває за екологію, соромляться ходити зі своєю чашкою. Такий напій, він довше тримає свою теплоту. Я думаю, це зручно. Я знаю багато людей, які носять термокружки.
А от у Львові від одноразових стаканчиків відмовилися ще минулого року. Спочатку одна кав'ярня пропонувала за це знижку від 5 до 10%. Потім долучилися й інші заклади, у деяких чашку можна купити одразу на місці. Ну, відсотків, можливо, 30 так приходить зі своїми чашками. Найчастіше це молодь. Від 20 до 28-30 років. Найбільше цією ідеєю тішаться екологи, бо через фарби та хімічні компоненти одноразовий посуд, навіть паперовий, не вважається макулатурою і переробці не підлягає. Паперові стаканчики, вони також їх ми не можемо віднести до групи безпечних відходів, тому що ці відходи вони також є токсичними. В ідеалі мають по місту стояти окремі урни, конкретно для збору цих стаканчиків. До речі, кришечки, які часто дають у кав'ярнях, аби не обпекти губи та язик, розкладаються ще більше за стаканчики – аж 200 років. Символічне дерево з дитячими листами з'явилося в одному з місцевих храмів. У кожному конверті маленька мрія дитини, яка виховується у дитячому будинку. І кожен може стати помічником Святого Миколая. Для цього потрібно просто взяти іграшку янголятко з дерева. Його номер відповідає номеру листа від дитини, а вже замовлені подарунки принести до храму. Акція триватиме до 5 грудня. Місцева молодь розвезе гостинці адресатам. Акцію організовують уже в сьоме. Цього року до храму надійшло близько 200 листів із сиротинців області. Половину з них уже розібрали. Святий Отче Миколаю, з найкращими побажаннями до вас пише учень 7 класу Мороз Марічка, яка просить у вас пробачення, що деколи була неслухняною в школі, що не дуже добре вчилась. Хочеться зробити добру справу, якось допомогти тим дітям відчути, пережити це свято якось по-особливому. І коли ти робиш якісь хороші речі, це за тебе якось підносить. Ви дивились новини України. Далі у нашому випуску огляд міжнародних подій. Не перемикайте. Якщо ви ходитимете вулицями одного з великих міст Китаю, то дуже ймовірно, що за вами стежитимуть. Україні створюють найбільшу мережу відеоспостереження. На вулицях встановлено десятки мільйонів камер. І тепер технологія вміє швидко розпізнавати обличчя. Усе завдяки новим розробкам і величезній базі даних. Сюй Чихен – співзасновник SenseTime. Компанія спеціалізується на технологіях розпізнавання обличчя. Вона один із розробників державної системи стеження. Після 2014 року ця технологія стала краще встановлювати особу, ніж це можна зробити просто за допомогою очей. Вона виявилася дуже популярною. Приміром, ми можемо використовувати розпізнавання обличчя, щоб автоматично визначати, чи належить певна посвідка особи конкретній людині. В інших країнах такі технології критикують за порушення права на приватність. Однак у комуністичному Китаї багато хто не проти, щоб за ними стежили. Я не заперечую. Я не зробив нічого такого, за що мене потрібно фотографувати. Гадаю, це не страшно. Правозахисники і громадські активісти кажуть, що технологію використовуватимуть, щоб переслідувати дисидентів і порушувати права людини. Розробники відповідають, що річ тут не в технологіях. До створення цієї технології роботу виконували люди. Просто технології стали розвиненішими. Те, через що люди непокояться, викликане їхнім невдоволенням політикою влади. Інакше кажучи, шукати розв'язок проблеми потрібно не в технологічних компаніях. Влада нині розробляє нову технологію, яка за кілька секунд зможе визначити будь-якого громадянина за допомогою камер спостереження. Для цього збирається використовувати технології розпізнавання голосу і манери ходи. Пляж іделічного острова Ламу, який належить Кенії, з кожним роком стає бруднішим. Ще років 30 тому тутешній берег був абсолютно чистим. А тепер за одне тільки літо місцеві активісти зібрали на пляжі 33 тонни сміття, серед якого багато пластику. Ентузіасти запропонували місцевому умільцю Алі Абдалі використовувати для будівництва човнів перероблені пластикові відходи. Тепер шпангоути, тобто ребра суднової снасті, у його човнах пластикові, а не дерев'яні. Ми бережемо дерева, коли використовуємо цей перероблений матеріал, бо кожне ребро зазвичай роблять із дерева. Отже, маємо намір зберегти багато дерев.
Алі Абдала також планує зробити велике судно, яке складатиметься тільки із вторсировини. Пластикові деталі для будівництва човнів виготовляє фабрика з перероблювання відходів, яка розташована в місті Малінді. Ми сортуємо пластик, вилучаємо непотрібне сміття, а потім зробимо перше велике судно, що на 100% складатиметься із пластику. Алі і його команда творять дива, збираючи це в одне ціле. Ще важливіше те, що ми не вирубуємо 50-літні дерева, з яких зазвичай роблять човни. Коли судно з пластикових відходів буде побудовано, ентузіасти планують вирушити на ньому в Кейптаун. Своїм прикладом вони сподіваються надихнути місцевих жителів не викидати пластикові відходи і зберігати ліси. Багато років Фарери неможливо було знайти в сервісі від Google Street View. І в жителів цих віддалених данських островів на півночі Атлантичного океану урвався терпець. Вони вирішили виправити ситуацію. На допомогу прийшла місцева худоба. Недарма Фарери називають овечими островами. На спинах тварин закріпили 360-градусні камери, які живляться від сонячних батарей. Вибір був очевидним. На 18 гористих островах проживає всього приблизно 50 тисяч людей і 80 тисяч овець. Ми дуже маленька країна. Багато хто у світі не знає про наше існування. Ми почали думати, чи може Google приїхати на Фарерські острови та створити нашу мапу у Street View. Ще ми просто хотіли показати світові, що ми є. Технологію так і назвали Ship View, Ship англійською вівця. Фарерці кажуть, що потік туристів уже збільшився на 10%. Фарерські острови навряд чи нанесено на всі світові мапи. Щоби захотіти кудись поїхати, ви ж бо маєте знати про існування цього місця, чи не так? Успіх онлайн-мапи підштовхнув місцевих жителів піти далі. Вони вирішили додати в Google перекладач і фарерську мову. Вони створили сайт, на якому можна ввести фразу, а потім відкрити невелике відео, на якому місцеві жителі вимовляють цю фразу фарерською. В ініціативі беруть участь фермери, учителі, шеф-кухарі, соціальні працівники. Як вважають, у світі фарерською говорить приблизно 80 тисяч осіб. Цікаво, що до слова «туман» ця мова має 37 відповідників. Можна сидіти вдома у своїй країні і дізнатися більше про фарери, а можна використовувати сервіс під час візиту. У найбільшому місті Фарерських островів проживає всього 12,5 тисяч осіб. Торсгван також вважають найхмарнішим населеним пунктом світу. Чарівне північне сяйво вдалося зняти над фінським містом Рованіємі, що за 8 кілометрів від полярного кола. Дивовижне природне явище зняв на відео журнал подорожей «Усе про Лапландію». Яскраве свідчення різних зелених відтінків спостерігали жителі не тільки північних регіонів, але й південніших. Північне або полярне сяйво – це свідчення верхніх шарів атмосфери, яке відбувається під час взаємодії магнітосфери із зарядженими частинками сонячного вітру. Колір полярного сяйва залежить від його висоти в атмосфері. Це природне явище зазвичай можна спостерігати з вересня по березень. Найчастіше воно виникає восени або навесні. Одночасно з полярним сяйвом виділяється велика кількість енергії, приблизно така ж, як і під час досить сильного землетрусу. Останнім роками стало модно влаштовувати так зване полювання на північне сяйво. Туристам пропонують милуватися ним просто небо чи в автобусах із прозорими дахами. У Фінляндії навіть є готель, будиночки якого мають скляні куполи. У ньому чергує спеціальний працівник, який відстежує появу північного сяйва. Щойно світлове шоу почнеться, він буде усіх охочих. Такими були основні теми тижня. Я ж нагадую, що попри регулярні випуски новин, ви можете постійно отримувати оперативну інформацію про головні події в області, Україні та світі на нашому сайті. Дякуємо, що були з РАІ. Бережіть себе!